Жива музика, що допомагає поринути в атмосферу мистецьких процесів. У педагогічному університеті відкрилась виставка картин, написаних студентами нового образотворчого факультету. Це особливий факультет, він в регіоні єдиний. Ну, я думаю, що з такою назвою він єдиний в Україні, адже опікується підготовкою фахівців з різних напрямків естетичного і культурного нашого підготовки. Це і музичне мистецтво, образотворче мистецтво, декоративне мистецтво, декорація, реставрація. І вже результатом цього є сьогоднішня виставка. Факультет відкрили з ціллю відродження традицій Поділля, пояснює виконуюча обов'язки декану Тетяна Зуляк. А ще через попит вінничан зробити дитячу мрію реальністю та навчитись малювати, навіть у поважному віці. Які, скажімо так, впродовж свого життя зрозуміли, що саме мистецтво зараз їм необхідно. І тому у нас є навіть студенти, починаючи 40+ і 50+. Саме це одного дня зрозуміла Оксана Висоцька. Розмінявши четвертий десяток, вона сіла за студентську парту, і дитяче хобі малювати переросло у сенс життя. Я закохана в фактуру, коли ви відчуваєте якусь зразу 3D-проекцію і начебто поринаєте в цю картину. Нині у доробку художниці зо 20 робіт, різні за технікою та жанром. На цьому факультеті ми вчимося і графіці, і живопису, але ж не тільки. Ми ще вчимося педагогіки, психології. Ми маємо переносити свої знання до людей, які хочуть починати свій творчий шлях. Ми маємо бути вчителями і наставниками для других людей. Свої роботи представив і метр українського живопису, заслужений діяч мистецтв України Федір Панчук. 42 роки тому він випустився зі стін Вінницького педагогічного. А сьогодні за його плечима 47 персональних виставок. Художник певен, малювати може кожен, і це довела його учениця. Якщо здібні учні, десь художник народився ще з дитинства, то 5-6 занять, і вони не то що малюють там одне яблучко там чи квіточку, вони вже можуть намалювати картину. Невдовзі у педагогічному вдруге набиратимуть студентів на спеціальність образотворче мистецтво. У нас є дві можливості вступу на базі ПСЗО 11 класів та на базі освітньо-кваліфікаційного рівня молодший спеціаліст. Це за ступені вищої освіти бакалавр. Олена Гук, Марина Микитенко, Сергій Кошарський. Новини, телеканал «Віта».